Для початку дивіться. З чого вся Україна і починалася? Харків'янка Тетяна у Кропивницькому починає заняття гуртка з вишивки. Показує сорочку своєї бабці, яку та вишила ще у 1918 році. Дуже фантастично робили зшивку. Я вам скажу, це взагалі, да, я можу сказати, я багато років вже вишиваю і збираю. І кожен раз у мене розтрусяться руки, щоб отак зібрати. І все одно я не дійшла до того совершенства, як оце зроблено. Старовинна сімейна реліквія чи не єдина річ, яку встигла Тетяна прихопити, тікаючи з-під обстрілів. Напад рашистів на Україну жінка бачила з першої хвилини на власні очі, адже жила на околиці Харкова. Фактично біля білоруського кордону. Тут я зазнаю, що 5 ранку, які ж фейерверки. Ми вискочили, невістка, я і син, і зрозуміла, що це зовсім не фейерверки. Бо я бачила всі ці самі перші залпи, я все це бачила. І ми почали шукати, як вибратися, оскільки наш район був самим обстрільним на другий же день. У нас вже гахало так, що не весело. Невістка була в підвалі, а я бігала, шукала. Саме складне оказалось в Харкові приїхати з мого району, туди, де автобус стояв. З невісткою півторарічним онуком Тетяна дісталася до Кропивницького. Тут, говорить, відчула себе у безпеці, тож вирішила продовжити справу душі. Організувала гурток і вчить місцевих майстринь слобожанській вишивці. Ми робимо, от можна на 3, можна на 4 ниточки. Робимо стібочок. Це буде вже для української жінки, говорить, це своєрідна медитація. Я скажу чогось, бо коли ти вишиваєш, ти повинен рахувати, ти повинен так зосередитись дуже і все. Ти відключаєшся від цього того. Це моя сорочка перемоги, та що я вишиваю з початку війни. Юлія Бабак, телевізійні новини CBN.